не шла до дому. Мое дыхание не давай упасть в гору. Горад, що Белостоку. Але ведаєте, чим далі туди, в Варшаві ще гарячей, тим більше там стільки автомобілів всяких. Гарячі білоруси у Белостоку. Нагрели тут так. Да. Бачите? Я ж казав. Зараз спробуємо виконати вам таку пісню про сакраментальну каштовність чоловічу. З репертуару Крамабулі. Свободу не забрать и не забарани. Свободу не забрать.
Свободу не спынить, свободу не забрать и не забаранить, свободу не скорить, я нам огнем горыть, как солнечное коло, зигтит, зигтит с горы, свободу не снимать. Стомились уже, гучно, гучно, хорошо, я нормально, классно? Ну вы классные. Зараз пару песень, три песни с альбома «Америка», добра? Ведаете альбом, чули этот альбом? Чули, так? Добро. Один и сумленный человек сказал. В інтернеті альбом «Америка», там шмат таких кантри-вестерн пісень. Я ще одна. Тут прем'єра пісні ніколи не грали. Тут і хотіли грати у Празі недавно, так само не зграли, зараз для вас. Іграем пісню, називається «Стіна». Про чоловічі ожидання і його немагчимості. За стеной размаитых мроев рой, и до
Еще одна песня из этого альбома. Может быть, вы ее ведаете. И она такая была знакомитая коллаборация с Маргаритой Ильичук. Зараз ее тут нема, но Али Паша сыграет ее на партию, на гитаре. Как это и было у олдскульной версии. Песня называется «Полон». И автор тексту Александр Лукашук, шеф Белорусской службы «Радио Свобода». На початку этой песни присвячалась одному незаслуженно обвинувавшему человеку, ну а теперь уже безумовно она присвячается всем людям, которые потрапили в Беларуси в этот полон. Thank you.
Дякую, сябри, дякую. Давайте еще раз. Живе Беларусь! Но нечакано мы поглядели в спис, и оказывается, у нас уже конец концерту. Докладно. Ну так отрымалось, все, слухайте, но мы так захоплены играли, размовляли с вами, отрымлялись, что все уже, опошняя песня. Давайте сыграем, и на этом
И на этом, как у нас говорится в Минске, как сказали еще недавно, так, быстренько расходимся, так. А, не. Иначе будут применены спецсредства. Добре, давайте неформальный гимн Беларуси, песня всех дворов Минских, Городинских и Гомельских, и Могилевских, Витебских и Бешенковинских. Співаємо разом! Калі рапта начуєш канонали, я так і не життя тебе возьмет одну. Зразумієш тоді, що три чарапахи по-ранейшому тягнуть землю. Коли вийдеш у город і залезеш у гори, з людьми усталюєш контакт. Зразумієш тоді, що і сьогодні, і вчора наше місце на тропі так. Гей, ла-ла-ла, ти не чекай, чекай не до стола. Не было Галилея и Боба Марлея, не было Сальватора Дали. Ни Ленина, ни Ленина, ни Карла Линнея, гиды и чарапахи были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чекай, чекай не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чекай, чекай, Паша! Три слони нерухомо стає. Ей, ла-ла-лай, ти не чекай, чекай не достала. Ей, ла-ла-лай, ти не чекай, ти не чекай. Ей, ла-ла-лай, ти не чекай, чекай не достала. Ей, ла-ла-лай, ніхто не чекає. Теперь вы! Эй! Ла-ла-ла-лай! Ты не чекай! Чекай, не достала! Я-я-я! Ла-ла-ла-лай! Ты не чекай! Еще раз! Эй! Ла-ла-ла-лай! Ты не чекай! Чекай, не достала! Эй! Ла-ла-ла-лай! Ты не чекай! И ты не чекай! Вам подякувать и разъедаться с вами. До новошения, до новых встреч!
Państwa, proszę. Może artyści jeszcze zechcą wejść do nas. Chciałabym podziękować panu Lawonowi Wolskiemu i Pawłowi Trypuciowi, że do nas przyjechali. Jak będziemy głośno krzyczeli, to pewnie jeszcze coś do nas zaśpiewają. Ale proszę państwa, ten koncert i w ogóle cały cykl koncertów nie odbyłby się, gdyby nie dofinansowanie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy również organizatorowi Muzeum Podlaskie w Białymstoku. Muzeum Alfonsa Karnego w Białymstoku. I naszym kochanym patronom medialnym Radio Białystok. Kurier Poranny. Gazeta Współczesna. Nasze Miasto. TVP Białystok. Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie. I prosimy jeszcze artystów, żeby się do nas pokazali. Lovan Wolski! Lovan Wolski! Lovan Wolski! Lovan Wolski! Dziękuję. Ну, Корки, одну песню, правда, по законам шоу-бизнеса, одну только можно. Полторы. Пять. А, не для законов шоу-бизнеса. Когда знаете, давайте. Як пахнуть чабони, лявоні. Ну і слухайте, так, сьогодні ми ось, каб ми просто з гітарами сюди вийшли, без цієї апаратури нічого не було, правда? Не було б, ми з вами співали б нечто так, ви б кепско нас чули, це було б, ну, класно, так по-сімейному, на вулиці. Але є такі люди, які це все забезпечують, які ставлять температуру, які сидять за пультом. І сьогодні за пультом сидить Мартін, якому недавно, літерально пару днів, як сповнилося, 30 років. І ми щиро вітаємо Мартіна. І сьогодні якраз надалася така можливість нам повіншувати і йому з нами поспрацьовувати. Ну, Кольки, одна пісня, дві? Дві, ладно, добре. Я не ведаю, откуль хто тут походить. Ну, я со столицы, Паша з Городні. Городня ёсць? Yeah! Столица ёсць? Yeah! Прикладно поровну. Ну, добра. Ну, ведаюсь, у нас же все городи называются мінімум як двойчі, а то й тройчі. Там Городня, Городня, Гродна. Я до того, що зараз буде така пісня. Дорогі мінчані і гості столиці, я хочу з вами думкою своєю поділитися. Карантин – это дивно, Одесса лови. Мы в столице живем, не думаем, где сами. Мы живем одношасово у двух городов. Подвоение особое взрывает нам дар. Ведь не лжешь нам николи, не склизь, не шить. Венский мыть, где половы столичной души. Живе, а у тебя Минску пропит.
зелений паркан, зруйнованих домов, те непривітные, и дитинство моего пролетелые дни. Мы живем одночасово у двух городов, по твоей неособой злая нам дам. Ведь не уже ж нам николи не склеить, не сшить венский Минск. Стоя. Там народ забеспечивает правильный наш, выгорание задачи поставленное. А по Минску приятно шпацировать, дробных крамок витрины утульно горать. Там готичные вежи костелов старых, там дохолка и пруг, там дворы и муры. Мы живем одно шоссело у двух городов, подвоение особое взрывая нам дам. Ты не лжешь нам николи, не склеить, не сшить. Самая пошлая на сегодня песня. Вы ее ведаете, почему все? Ну, кто из тебя ведает? Сегодня уже был народный альбом, и это завершальная песня народного альбома. Притемком синим, зимовой порою, в доме батьковским все так знакомо. Вещим согреться, где сковаться, в доме батьковским у матчиной хате. Простые слова, простые речи, простые слова. Все так надейно, все так грунтовно, что тут додать, хиба что ничего. Можно жить далее, день прийти новый, добра наш по немке, добра наш по мое.
простые слова, простые речи, простые слова, простые речи, Паша. Давайте, ви будете гучно співати рефрен, а потім ми до вас під'єднаємося, добре? Давайте перевіримо ваше ведення цих слов і цих нескольких нотів. Цих трьох слов і цих нескольких нотів. Раз, два, три. Все класно, ви ведете. Але треба... Треба показати зараз Білостоку, що зібралися білоруси, і вони вельми, вельми гучно співають і мають таку класну об'єднавчу функцію. Добре? Раз, два, три. Хі! Все видатно. Але я ще треба підняти кришечку децибелів. Каб, ну, каб поліція... Ну, так, гіпотетично зацікавилася, що там відбувається таке. Ну, вона ж культурна, вона не пойде сюди. Ну, вона просто, що відбувається? От так треба, каб сусіди наші поляки подумали, що там такого? Я вже а, це білоруси, так гучно, ну, нічого собі. Давайте, раз, два, три, хі! Все, стоп, клас, репетиція скончена. Зараз ми граємо золотий, як говорять музиканти, золотий дубль. Раз, два, три, хі! Пошла такая пьянка, давайте зробим тут такий водоподел, водоподел такий, і ви будете співати простые слова, простые слова. Добре? Давай. На пошній пісні, давайте вже там... Канон. Да, давайте в канон. Давайте репетнем. Раз, два, три, і простые слова. Простые слова. Ні, вам треба... Вот я не співаю так, як співається в этом, а я буду з вами зараз, добре? Я буду вам подказувати. Ви так само до гетих, так долучаєтесь? Добре. Раз, два, три і... Простые слова. Простые речі. Простые слова. Все класно, репетиція скончена. Граємо тепер золотий дубль. Раз, два, три і... Простые речи.
Дякую, сябри, дякую! Сподіваюся, не останній раз. Ми ще приїдемо. Дякую вам! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Proszę Państwa, korzystając z okazji, chciałabym wszystkich tutaj, jak jesteście, zaprosić 1 lipca do naszego muzeum, Muzeum Rzeźby Alfonsa Karnego, na otwarcie nowej wystawy Kształt Piękna Stana Wysockiego. Myślę, że wszyscy przyjdziecie. Przyjdziecie? Zapraszam. Dziękuję.